Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, долучається до нашого ефіру. Пані Ірино, вітаємо. Вітаємо. Вітаю. Говорячи про ось цей масований обстріл, в який спосіб Кабмін допомагає і ваше міністерство, адже ми розуміємо, що людям потрібно десь розміститися, їм потрібно надати першу допомогу. Цим займаються безпосередньо ОВА. Я вже бачила на сторінках Черкаської ОВА і інших, так, Дніпра, Українки, територіальних громад є номери телефонів, куди можна звернутися. Ви бачили, міністр Клименко на місці. Уряд, звичайно, буде виділяти грошову допомогу. У нас сьогодні засідання уряду. Але я хочу звернутися до наших західних партнерів. Сьогодні вночі, ви зараз це показали, так, у прямому етері, Росія знову цинічно, підступно вбила цивільних, знову вбила наших дітей. Нам потрібна західна зброя, нам потрібні винищувачі і системи ППО. Бо якщо ми не можемо захистити наших цивільних, коли вони сплять уночі, то багато інших питань просто не матимуть значення. Ми дійсно ще про роботу наших систем ППО будемо говорити надалі з паном Ігнатом. Він долучиться до нашого ефіру, але з вами так само хочеться поговорити про вчорашній указ, який підписав президент країни-агресора Російської Федерації Володимир Путін. Він підписав указ, який дозволяє депортацію громадян України з окупованих територій. Він передбачає те, що якщо люди не зберегли своє, вирішили зберегти українське громадянство на цих територіях, вони будуть депортовані після 1 липня 2024 року. Яка реакція України на такі події? Все, що їм потрібно зробити, це відкрити коридори, які на сьогодні не діють і є закритими. І вони побачать, якою є їхня визвольна, так би мовити, акція щодо українських людей. Тисячі українців хочуть повернутися на підконтрольну Україні територію. Вони хочуть вирватися з того пекла, яке зараз створила для них Росія на тимчасово окупованих територіях. Ми вимагаємо відкрити гуманітарні коридори, перестати цинічно обманювати світ, розповідаючи про те, що після 24-го року і так далі, їх не буде у 24-му році на тимчасово окупованих територіях. А ведуться перемовини про відкриття гуманітарних коридорів? Можливо, є якісь зрушення в цьому питанні? Ні, немає. Росія не йде на перемовини щодо відкриття гуманітарних коридорів. Ну, пані Ірино, ви зазначили слушно, що українці, намагаючись втекти від пекла в зоні активних бойових дій, вони насправді наражаються на небезпеку і в умовно мирних регіонах, хоча вони умовні, тому що ми бачимо результати цієї ночі, цього ранку. Росія намагається тероризувати всю країну. А скільки в Україні в цілому внутрішньопереміщених осіб офіційно зареєстрованих, і наскільки цей показник може відрізнятися від реального, на вашу думку? Так, у нас в цілому в Україні відповідно до реєстру внутрішньопереміщених осіб 4 мільйона 846 тисяч станом на сьогодні внутрішньопереміщених осіб. Якщо ми говоримо в цілому, так, то 2 мільйона за нашими оцінками і підрахунками приблизно є з числа внутрішньопереміщених осіб, але не зареєструвалися. Про їхню долю так само хочеться поговорити більш детально. Розберемо на ситуації, так би мовити. Людина виїжджає з гарячого району евакуаційним рейсом, який організовує держава. Як довго людина може розраховувати на підтримку держави? І коли настає той момент, і чи він настає, коли потрібно рухатися далі, шукати житло, роботу, забезпечувати себе, і держава якби перестає допомагати такому громадянину? І це стільки, скільки буде потрібно, держава буде допомагати. І навіть люди, які знайшли собі роботу на новому місці, так, не є повністю забезпечені. Вони, до прикладу, не матимуть житла, так, ще певний час. І, звичайно, що держава буде допомагати в будь-якому випадку. От, до речі, про житло ви казали, так, стикаються з проблемами і з роботою. Ви під час однієї зі своїх поїздок регіонами казали, що до вас звертаються внутрішньопереміщені особи, і найбільш чутливою темою є питання житлове. Розкажіть, як держава працює зараз над цим питанням? І взагалі, чи відрізняється ситуація суттєво від того, що було півроку тому, 7 місяців тому, рік тому?
Дивіться, нам треба розкласти це питання на дві складові. Так? Коли ми говоримо про тимчасове житло, тобто коли відбувається евакуація за державний кошт, так, ми евакопотягами або в інший спосіб переміщаємо людей, то житло для таких людей є. От, до прикладу, вчора було засідання координаційного штабу, де Харків звернувся, так, Харківська ОВА, до наших регіонів із запитом, чи допоможуть вони розмістити деяку кількість людей, яку буде евакуйовано в інших регіонах. Я хочу подякувати Закарпаття, Івано-Франківщина, Рівненщина. Відразу відгукнулись і запропонували місця, які вже чекають для таких людей. Інша справа – це повністю зруйноване житло. Ви правильно називали, я чула цифру, 2,5 мільйони людей, які мають або частково, або повністю зруйноване житло і потребують, щоб держава їм у цьому допомогла. Пані Ірино, і ще одне важливе питання, але буду вдячний за лаконічну відповідь. У нас менше хвилини. На початку березня Кабмін дозволив примусову евакуацію дітей із зони активних бойових дій за майже 2 місяці. Як ви оцінюєте результати? Постанова спрацювала. За майже 2 місяці нам вдалося з Донецької області вивезти 370 діток, і цей процес триває. Це якщо лаконічно. Дякуємо вам. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була разом з нами.